хорошее слово, которое имеет два значения. Вот у вас на кружке, да? Да. Написано «национальная платформа». Здесь имеется в виду широкое понимание национальной, политической нации всей страны, а не национально-этническое. Да. Наша проблема Донбасса – это этнос, этнические противостояния, которые нужно снять. Соромно. На Донбасі з квітня 2014 року триває російсько-українська війна. Вона розпочалася не через вигадані етнічні протистояння, а через реальну агресію Росії, яка вирішила скористатися політичною кризою в Україні. Проблему Донбасу можливо вирішити лише після припинення підтримки квазіреспубліки з боку Росії та виведення російських військ із території України. А от те, що депутат українського парламенту поширює фейки російської пропаганди – соромно. Спасение нашей страны в восстановлениях наших братских взаимоотношений с Российской Федерацией и с Белоруссией в том числе. Вы понимаете как? И это ведь полностью противоречит доктрине власти, направленной на уничтожение, окончательного уничтожения нашего государства и нашей украинской нации. Соромно. Ілля Кива пропонує відновити відносини із Росією, яка продовжує окупацію Криму та Донбасу, і Білорусію, що гнобить власних громадян та сприяє міграційній кризі на кордонах із ЄС. Якщо вже говорити про кроки до відновлення відносин, їх має зробити Росія. Перш за все вивести свої війська із нашої території. Поступки із боку України, до яких закликає Кива, це не порятунок України, а її капітуляція перед Росією. Соромно. Вперше в історії опозиція критикує владу за те, що вона будує дороги і мости. Особлива критика. Особлива критика великого будівництва лунає від тих, які у свій час при владі не змогли зробити ні середнього будівництва, ні навіть маленького. Та й самі їздили по дорогах з дірками, залишаючи при цьому дірки в бюджеті. Всі думали, що хороші дороги і Україна – це антоніми. Ми довели, що це слова синоніми. Ми вже побудували 13 тисяч кілометрів. Соромно. Дороги ремонтували та будували й до президентства Зеленського та приходу до влади «Слуги народу». Наприклад, під час прем'єрства Володимира Гройсмана побудували та оновили понад 7 тисяч кілометрів доріг. Звісно, це менше, ніж показники 2020-2021 років. Однак некоректно стверджувати, що попередня влада не змогла зробити ні середнього, ні малого будівництва. Соромно. Тому сьогодні ми спостерігаємо падіння добичі вугілля українського навіть порівняно з 2019 роком. Причому це падіння відбувається дуже стрімко, приблизно на 20% на рік. Соромно. Реальні показники інші. За січень-жовтень 2019 року в Україні видобули понад 25,5 тонн рядового вугілля. За цей же період у 2021 році видобули понад 24 мільйони тонн вугілля. Показник 2021 року на 5,9% нижчий за рівень 2019 року, але на 6% вищий за 2020 рік. Українців і без того залякують енергетичною кризою. Соромно. Дуже не подобається це чути представникам колишніх або теперішніх порошенківців, колишньої команди владної в країні. Тому що ви зробили дуже багато для того, щоб країна опускалася все нижче і нижче, і довели її, зрештою, до найбіднішої в Європі, на жаль. І, на жаль, мені прикро констатувати, що ми поки що не вийшли з цієї позиції, з найбіднішої в Європі. Але на вас саме відповідальність за це в першу чергу лежить. Тому що ви весь час займалися маніпуляціями, брехнею і набиванням кишень вашого лідера. Соромно. За останні 20 років Україна лише раз була на останньому місці в Європі – у 2019 році. Звинувачувати у цьому попередню владу – безпідставно. Ми втратили близько 15% економіки та значну частину промислових та експортних потужностей через агресію Росії та окупацію частини наших територій. Але ж депутат так хотів дорікнути екс-владі, що навіть забув про війну. Соромно.